Друзі, всім привітулі! Дякую за підтримку під прошими відео даної рубрики. Сьогодні в нас третій випуск, і знаєте що? Будемо знову читати коментарі болотних. Що? Опять? Я певен, що більшість чекали продовження. Тому, друже, не забувай підтримувати канал як мінімум подобайка та комент. Це найкращий аргумент для мене, щоб побачити, що ти потребуєш більше україномовного контенту. До речі, давайте так, наберемо 300 вподобайок, сідаю за четверту частину. Бій на майстра теж буде. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! І так, почнемо, напевно, з розігріву. Бо, як то кажуть, зима вже близько. Враховуючи всі ці обставини, треба почати з чогось тепленького. Кася на тебе гонить! Друже, зараз такий складний час, що витрачати свої сили на когось зовсім непродуктивно. Якщо чесно... Та будь ласка. За стільки місяців навіть не днів. Якщо йому потрібно було щось мені та й сказати, він би це вже зробив як чоловік. А не робив це за спиною. Ось і все. Ідемо далі. Тут ще один герой, актор гостросюжетного фільму, намалювався. Монг, що з тобою? Став, ти же русський бив. Боже, яке кончене. Я, звісно, вибачаюся, але кожен раз бачу оцей великий та могутній з таким примисом помилок, що мені вже навіть не смішно стає. Братан, якщо ти не рофлюєш, то це вже клініка. Ніколи не казав такого і не скривав, що сам з України, але твій коментар дуже багато розкрив для мене сенсу у житті. Містер Монг, я відзнаю, що ти ще й нашому братському сосєлу. Що за сосєлу? Который продався фашистам, Україна. У тебя там тоже канал. Відео прикольне, последнє, прям голос твій, только на українському. Тут немає сенсу. Не скрізь є сенс, не варто його шукати. І нема, і не буде. Якщо чесно, з кожним разом коментарі все тупіші і тупіші. Іноді мені навіть не вистачає сил все це коментувати. Тим паче вже в прямому ефірі на першому каналі та у спільноті робив дописи про другий канал. Отайно, я вибачаюсь. А це індивідум написав мені в інстаграм з досить цікавим проханням. Привіт, Монг! Я рішив посмотреть, не зазвіздились ли танкові блогери. І перевірити їх на доброту і заботу о своїх підписчиках. Я написав уже 5 блогерам з просьбою подарити набор. Ніхто поки що не відповів. Пишу тобі, надіюсь, відповіш. На канал підписан. На який він там онал підписан, не зовсім зрозумів, але відповіді, звісно, ні від кого хлопак так і не дочекався. І нема, і не буде. Тут сенс у тому, що я би написав би йому українською, він би нічого не зрозумів, ну ми ж один народ, і на цьому бесіда закінчилась би. А це вже пишуть під другим каналом, де назва відео, опус, ефіри, все повністю прописано українською. По-русски, не судьба? Ні! А ось ще один дуже цікавий коментар. Спасибо за відео, достатньо точно, інформативно. Только прежде, чем цитировать великих, необходимо знать историю, а именно, что и когда, почему было написано. Также раз уж игра есть и должна быть вне политики, игроки сами решают, куда им дальше. Особенно, если возможность доната не является нужной. На деле ВГ само начало политические процессы, попытавшись разделить единый славянский народ на два сервера. А ты, мистер Монг, к сожалению, также становишься жертвой информационной войны и портишь свой контент, который становится все сложнее воспринимать как игру для времяпровождения вне политики. Я так бачу, там катушка потекла на ніц. Ну давай по черзі, почнемо з того, що зараз я, як ніколи, дуже гарно знаю свою історію, минуле і головні проблеми сучасності. Димо далі, скільки разів було сказано «вне політики»? 2? 3? Типу, це ваша проблема суспільства, де не можна і слово вийти сказати. Тому коли інший народ десь висловлює свою думку, всі приходять і кричать «вне політики». І тим самим ти показуєш свою неповагу до інших, але головне «вне політики» – це вже позиція, це вже сторона. Не висловлюючи свою думку, ти вже обрав сторону, але прикро, що ви всі цього ніколи не зрозумієте. Бо у народу без національних цінностей немає своєї спільної думки. І нема, і не буде. Друже, чого ж ти з українською ж перегнав? Ось мені було цікаво спитати своїх глядачів, такі коментарі, це як? Колаборанти?
українці, котрі підтримують болота? Чи все ж таки, мені здається, це перекладач? Бо ми, напевно, залишили би коментар в стилі «Чого?» або «Що ж ти?» Тому що «чокати» – це прерогатива болотної нації. Але відповідь я дам, без питань. Диви, вже казав, що перейду на другий канал, де буду підтримувати українців гарним контентом і, звісно, прямими ефірами, де навпаки зможуть підтримати мене. З першого каналу йшов, бо глядачам там зі мною не цікаво, да поціновувачів там майже не залишилось. Тому на першому каналі відмовився від прямих ефірів. Але з приводу відео не було і слова, що заброшу їх робити. І вже казав, там є підписники, котрих поважаю, наприклад, казахи. Ось для таких підписників, хто не розуміє українську, я й надалі і роблю. Правда, досить рідко. Опять в рекомендаціях появився даний чудик. Не рекомендувати даний канал. Чуєш, друже, а ти випадково там не бачив НЛО, або не чуєш якісь голоси в голові, або, можливо, десь побачив привида? Бо кожен раз перед читою, мені здається, ти сам з собою спілкуєшся, просто не дивись. Відпишись, та й все, в чому проблема? А, напевно, все ж таки відео цікаві, тому все одно будеш кожен раз мене дивитися. Там далі ще цікавіше пішла гулянка, типу всі почали питати, а чого ж так? А йому пишуть, ти чекни прошлое відео і поймеш. А ще лучше його український канал, там он вообще русских говном поливает. Потом відосики на основу снімав, мол, о все ок. І проблема не в його позиції, а в тому, що її нет. Просто лицемерие. Стоп. Почекай. Тобто коли на мене необґрунтовано пишуть різню маячню, мати, я даю нормальну відповідь, то виходить, мені потрібно сприймати всі ці ваші помої як божий душ, чи як? Ну вибачай, я не Шрек. Не живу на болоті, щоб мені подобались ванни з таких коментарів. Это смешно. І останній коментар на сьогодні. Це звучить як визов засрати євросервер ще більше. Ну цією думкою вони показують, яка в них нація, що вони тільки це робити і вміють, і більше нічого корисного. Тому що коли для тебе розробники роблять всі умови, ти напевно обереш там, де буде краще все працювати. Наприклад, чому українці перейшли на євросервери? Тому що, як мінімум, там набагато краще пінг і гра менше лагає. І тим паче грати з болотними, ну, якось не дуже вже й хочеться. Чому би болотним не перейти мовчки, на лесту? Там буде теж кращий пінг, можливість закидувати донати у гру, і навіть свої друзі, рептилоїді, у рандомів та в чатіку будуть. Ні, треба полізти туди, куди вас не звали, і там все зруйнувати. Тут згадую слова свого товариша, з котрим вчилися в одній школі. Знаєш, що цікаво, не скажу за всіх, але я не бігаю по руснявим блогерам написати їм якусь херню. Мені просто пофіг на них, не дивлюсь, та й добре. На цьому в мене все, не забувайте підписуватись на канал та протискати дзвоника. І головне, грайте тільки у якісні ігри, якщо вам, звісно, є з чого пограти.